чи правда, що мешканці Заходу України неохоче беруть на роботу внутрішньо переміщених осіб? З власне початку 24 лютого, коли міста на сході, в центрі почали активно бомбардувати, деякі підприємства почали переїжджати, тобто понад 100 підприємств релокувалися. Це різні підприємства – виробництво, легка промисловість, харчова промисловість, це і IT-галузі. І ми допомагаємо їм максимально розміщуватися, тобто зі всіма, якими можуть бути необхідні потреби. На цих підприємствах, які релоковуються, працюють як так само наші українці з інших міст, так само працюють і львів'яни. Ми окремо запустили центр підтримки вимушено переміщених українців, який, власне, пропонує роботу для наших українців з інших міст, які зараз перебувають в нашому місті, які, можливо, тут залишаться, або, можливо, потім повернуться в свої міста. І можу сказати, що насправді десятки компаній зі Львова беруть на роботу інженерів, пекарів, айтішників з інших міст. Навіть, скажу більше, маємо випадок. У нас заступником керівника управління екології є дуже сильна фахівець з Маріуполя, яка займалася там парками. І насправді таких випадків у нас є дуже багато. Тобто ми всі українці, в нас один виклик – це перемогти в цій війні. І ми переможемо тоді, коли ми будемо єдині. А ми зараз єдині. Яку мету ви ставите перед собою, надаючи прихисток підприємствам з центру та сходу України? Сьогодні у Львові є порівняно мирне небо, якщо порівнювати з Маріуполем, з Харковом. Тому ми маємо виконувати свою місію. Тобто для нас дуже важливо зберегти багато фахівців, які переїхали з інших міст у Львові, щоб вони залишилися в Україні. Тому що нам потрібно буде разом відбудовувати міста, і Маріуполь, і Харків, всі міста. Тому ми розуміємо свою місію в тому, щоб запропонувати можливість тут бізнесам, не знаю, фахівцям, експертам залишитися, для того, щоб потім повертатися. Ми завжди кажемо, якщо навіть бізнес, який сюди перелоковується, нам дуже важливо, щоб він не перереєстровувався, щоб він продовжував платити податки в тому місці. І з іншого боку, щоб він міг повернутися так, можливо, він залишиться частину, там, наприклад, своєї праці тут, але важливо, щоб потім повертатися, тому що ну, ми ж розуміємо, що сильна держава є тоді, коли всі сильні міста, а міста сьогодні – це є двигуни. Тому перше завдання в нас – перемогти, і це ж завдання – це є підтримувати один одного.